Концепція нашого фестивалю цьогорічного є носить благодійний соціальний характер. Наш відомий волинський музикант Сергій Нартович має важку хворобу. І ми вирішили максимально допомогти нашому другу, нашому музиканту, який багаторічно також виступав на наших різних фестивалях, на різних заходах, допомогти в лікуванні. Тому цього року ми вирішили зробити вхід. Ми так написали, в принципі, в рекламі і промоції, що ми робимо вхід як благодійний внесок від 20 гривень по колективах. А перший день буде більш таки направлено в класичний джаз плюс блюз. І після 23-ї години всіх чекаємо також окремо в певному клубі «Майдан», де буде виступ Сергія Шишкіна та Василя Каракулько. Другий день у нас буде поєднання саме з латинськими мотивами. В принципі, за багато років проведення джаз-фестивалю вперше до нас приїжджають саме кубинці, правда, в поєднанні з українцями, німцями і поляками. Але це буде, я думаю, знову ж таки, арт-джаз кооперейшн, сама суть, сама концепція фестивалю, кооперейшн, тобто кооперація, поєднання.